Господь з вами, і з духом твоїм. читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: воістину, воістину, кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, родить має смуток, бо прийшла їй година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Брати і сестри, сьогодні, коли читаємо цей уривок знову з діяння апостолів, ми бачимо святого апостола Павла в досить нетиповій, я би сказав, сценарії. Бо дивіться, ми до цих пір читали про святого апостола Павла, який можна проповідує, який зустрічається з багатьма людьми, з багатьма людьми, які хоче. Продовжувати місцю Христа на землі, тобто Він e, несе їм радість, e, Боже Слово e, хоче, щоб ці люди навернулися і повірили в Ісуса. І коли так читаємо цю історію святого апостола Павла, від моменту, коли він, як дуже побожний єврей, який вірив в те, що убивати християн чи забирати їх до в'язниці це правильне діло, яке він робить, зустрічає Ісуса, навертається і міняє своє життя повністю, і зараз не бачить нічого іншого, як тільки Христа, і служить Йому і до всіх людей, до яких він є посланий, Він несе їм. Цю благовість про Воскресіння Ісуса, про любов Бога до всіх людей. І ми бачимо такого мужного святого апоста Павла, який йде вперед, який нічого не боїться. А ось сьогодні ми читаємо в цьому першому читанні, що Він щось переживає, він лякається. І ось дивіться, чому Він лякається. Коли він сидить в Коринтії. Це в цьому часі, коли він там знаходиться, це є час великих політичних змін, це є час бунту, непевності, різних осуджень. І він переживає, він не знає, що відбудеться, чи може його заарештують, чи може щось там відбудеться іншого. В цьому Коринті якась непевна ситуація з'являється. І е, натомість е, в, цьому, е, в цьому переживанні, е, в цьому страху, в якому він є, це є, мож, можемо сказати щось нормальне. Бо людина, коли вона лякається, це є певне відчуття, яке кожен з нас переживає. І дивіться, коли ми чогось лякаємося, ми боїмося чогось нового, чогось непевного, чого ми не знаємо, що, бу що буде, що відбудеться. tak chociażby i zaraz na naszymu równi ja małej uwagi bochoposłwiaćnych osipi z weszczenia, kiedy w tej kinestrawnia początek czerwnia, jest taki czas najety zmin i do końca nie znajesz, do ty pidesz do jakiego miejsca, czy ty zależy, czy tam do ty je, ale jak ktoś z tobie skarżysz, że tobie trzeba i ty w inne miejsce, do ty jeszcze nie byłeś, bo ty był i nie znajesz, że zaraz będę widbować się, bo znaj to zaraz taki obstawny wina Чи люди, чи люди будуть і так далі. то Чи, чи взагалі в, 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 в загальному житті, коли отримуєш якусь посаду, і ти можеш боятися, чи ти можеш втратити цю, цю посаду, цю свою професію, що принесе наступний день? Це таке переживання за це все. Це є щось нормальне. Це наше людське життя. І... Дуже часто мені так здається, що ми би хотіли просто не допустити до деяких справ ситуацій. Ми би хотіли зробити все, щоб за те, що ми переживаємо, щоб це не відбулося. Але ось ну, часом ми просто, як, як нормальні люди, не можемо деяких справ зробити так, як би ми би хотіли. І думаю, що в житті апостола Павла було так само. Він може теж мав якийсь сценарій. Не знаю того, що може відбутися в його житті. Чи його не вбиють, чи не Ну, Що би це не було, він щось переживає. І ось, знаєте, Бог приходить в, в ці його непевності, сумніви, і каже до нього так: не бійся, але говори і не замовкай. Бо я з тобою, і ніхто, це дуже важливо зараз для нас всіх, і ніхто не накинеться на тебе, щоб заподіяти тобі зло. Тому що багато народу у мене в цьому місті. Дивіться, в ці сумніви, в цій страх, який переживає святий апостол Павло, зразу як на відповідь приходить Бог в своєму слові. Дуже спокійно каже, не бійся. І, і дивіться, що робить апостол Павло. Він залишається в Коринті на один рік, на півтора року, з таким е, заміром, щоб знайти нових учнів. Бо про це йому говорить Господь. Тут в цьому місті є багато людей, е, моїх людей. І хоча він має це переживання, цей страх. Приходить Господь своєму слові, і Він хоче залагодити цей його страх. Не бійся, роби далі своє. І там, де я тебе посилаю. Роби те, що до, до чого я тебе покликав. І це знаєте, Боже Слово злагоджує все, цілий страх. І різниця часом, коли я бачу по собі, чи взагалом. Різниця між нами а святим апостолом Павлом є така, що ми би хотіли все зробити так, щоб не допустити так, до ніяких справ. А святий апостол Павло, він, хорошо, я переживаю, але Бог до мене приходить і каже це слово: І я впевнений, що би не відбулося у війні зі мною. І він не дозволить, як він каже, що нічого мені не станеться, все буде добре. Ja mam dalej pracować. To nie oznacza, że zaraz będzie tak, wiesz, ścieżka mojego służenia, mojego powołania, w tym do czego powołanie w mnie Bóg będzie bardzo prosta, wiesz, bez żadnych kamieni, po prostu będzie wszystko normalne. Ale tak jak my w ogóle czytamy w Ewangelii, Jezus mówi: Wy będziecie płakać i redaty, ale w końcu, w końcu wasz płacz. Ваше переживання в радість. Але тут є завжди це одне: але. Наслідувати святого апостола Павла в нашому житті полягає в тому, щоб як він завжди ставляти Бога перед своїми очима. Але часом через наш агоїзм, наші гріхи, наші власні, так, як ми хочемо по, по, ну, зробити так, щоб в нашому житті було так, як ми хочемо. Не давати, не допускати часом Бога, Його інтервенції, бо він хоче добре, але ми знаємо, Боже, ти хочеш добре, але я зроблю так по-своєму, як я це вважаю, як я це бачу. І часом, власне, нам здається, що цього страху, цього переживання не повинно бути, а ми ще більше переживаємо за якісь справи, більше цього страху є в нас. Тому що ми скидаємо Бога на другий план. І знаєте, Боже Слово це є відповідь на даний момент, який ти переживаєш, чи я переживаю в своєму житті. І знаєте, і сьогодніше Боже слово, і чесно кажучи, я тільки що вранці прочитав вчора вечором, я не читав цього сьогоднішнього Божого слова, але це є відповідь на, на те, що я зараз переживаю. І знаєте, це слово повторюється, тому що. То, що ми сьогодні чули в першому читанні, то, що Господь Ісус каже до святого апостола Павла, це є це саме слово, яке я обрав на приміційну іконочку, яку я роздавав після свого рукоположення. І я це слова, як Бог керує до святого апостола Павла, за те, що він щось переживає, має сумніви, він боїться, а я, що я сам ляклива людина, то Бог приходить до мене, до моїх страхів, до мого якогось переживання і хоче злагодити це все. Але це не, я вірю, що це не тільки до мене це слово, а до всіх нас, які ми щось переживаємо зараз, що натурка відбувається в країні про майбутнє і так далі. Бог хоче нам сказати одне: не переживай, я тебе до чогось покликав, я даю тобі певну місію. І не опускай рук, іди далі. Не буде зразу так, що буде легко, дуже приємно. Будуть перешкоди, будуть перепони на, на, в твоєму житті, будеш плакати ридати, як каже Ісус до своїх учнів сьогодні. Але те все, що ти переживаєш, зміниться в радість, буде все добре. І в кінці кінців, як будеш триматися мене, будеш мати перед очима своїм, будеш мати, будеш ставляти. moje słowo, bo też stawlate mnie jak twojego spacytela, to chociaż przejdziesz jakiś szlach strażdania, e, ale ce prenesę tobie rady w skinci kinciów. I i tak samo święty apostoł pał, bo widzicie, on się, on szukał, on propowidował, on robił te do czego Bóg go poklikał. Mniej czy pewni sumne, ale on znał, że jak Bóg jest nim, jak że win z nim, jak Bóg go zapewnia, że on będzie z nim То чого боятися? Наше людське життя є так по поукладене, що ми хочемо деякі справи вже вперед залатвити, щоб знаєте, по так поукладати, щоб все було гаразд, не допускати часом Бога. Але треба нам це всім поміняти. Мені тобі, тому що нам треба ставляти, старатися ставляти Бога перед очима. І Він знає, що не буде з нами легко. Бо він дуже добре нас знає, але заохочує, щоб не зити, не, не опускати рук, і йти вперед разом з ним, щоб виконувати цю місію, до якої нас він покликав. Тому, брати і сестри, сьогодні знову святий апостол Павло може бути для нас прикладом того, як не знеогочувати себе в цій місії, до якої кожен з нас має. Є покликаний кожен на своєму, а, в своїй мірі, в своєму житті, то, що ти виконуєш, там, де ти працюєш, кому служиш, кому допомагаєш, щоб не опускати рук, а ставляти Бога в першому черзі, в, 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 на першому місці. Е, і тоді ця місія буде надавати нам сенс. Будемо бачити, що, що в нашому житті те, що ми виконуємо, що ми робимо, з ким ми спілкуємося, що це має сенс, бо комусь допомагаємо, бо Ісус є перед нашими очима. Тому не щоб ми не знеогочувалися, а продовжували те, до чого нас Бог кличе. Амінь.